Друзі, привіт! З вами Анастасія Мигун і це урок природознавства. Сьогодні ми мандруємо нашою сонячною системою. Модель системи наразі розміщена на екрані. Чи відомо вам про те, що наше Сонце, малюнок якого зараз на екрані, це всього лише одна з трильйонів зірок у Всесвіті? Його вік сягає близько 5 мільярдів років. Воно дає Землі тепло і світло, що підтримує життя на нашій планеті. Сонце – найближча до нас зоря, віддалена від Землі лише на 150 мільйонів кілометрів, тому ми бачимо його у формі диска. Зорі можуть утворювати величезні системи – галактики. У Всесвіті перебувають мільярди галактик, серед яких є і наша галактика, яку називають Молочний або Чумацький шлях, до якої входить наша сонячна система. На нічному небі ми бачимо її як сріблясту смугу. Наша галактика з грецькою – Молочний шлях. Це величезна система, у якій обертається навколо центра 400 мільярдів зір. У давнину людство вважало, що більшість зірок, які становлять собою кулі газу, займають на небі стале місце, тобто не рухаються, і лише деякі з них можуть рухатися. Ці рухомі зорі давні греки назвали планетами або ж блукаючими зорями. Наразі нам відомо, що то ніякі не зорі, а кам'яні або ж газові кулі, які обертаються навколо Сонця. Їх називають планетами. Планети – це небесні тіла кулястої форми, які обертаються навколо Сонця і світяться відбитим сонячним світлом. Як показано на малюнку, окрім планет навколо Сонця, ще обертаються астероїди, комети, супутники планет, метеороїди та інші космічні об'єкти, про які ви дізнаєтесь із сьогоднішнього уроку. Разом всі ці тіла та об'єкти утворюють сонячну систему, в якому Сонце вважають найцентральнішим та наймасивнішим тілом. Цікавий факт. Раніше люди вважали, що усі планети та космічні об'єкти обертаються навколо Землі, як це схематично показано на малюнку. Така система називалась геоцентричною, від слова «гео», що в перекладі з грецькою означає «земля». І уявіть собі, що лише у 16 столітті польським вченим на ім'я Миколай Коперник, портрет якого розміщено на екрані, було запропоновано іншу систему світу – геліоцентричну, тобто в центрі якої знаходиться Сонце. Які ж планети входять до складу сонячної системи? Дуже-дуже давно вчені астрономи знали, окрім Землі, ще 5 планет. То були Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн. Нині до складу сонячної системи входять 8 планет, які рухаються по еліптичних орбітах, траєкторіях, які нагадують витягнуті кола. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Модель цієї системи представлена наразі на малюнку. Всі ці планети відрізняються за розмірами, густиною, масою, віддаленістю від Сонця. Планети сонячної системи за розмірами та будовою розподілені на 2 групи. Планети-гіганти, до яких входять Юпітер, Нептун, Уран, Сатурн, і планети земної групи, які близькі за розмірами і будовою до нашої планети Земля. Це Марс, Венера та Меркурій. Суттєва різниця між цими групами планет полягає в таких факторах. В основі планет земної групи містяться кремнієві сполуки, а також залізо. В основному всі вони мають залізне ядро і інші більш віддалені шари, як це показано на малюнку. В цілому можна сказати, що їх поверхня тверда. Усі планети земної групи мають всього 3 супутника – Місяць у Землі, у Марса Фобос та Деймос. Планети-гіганти часто називають крижаними гігантами або газовими. При цьому розміри планет-гігантів просто величезні. У них є 98 супутників і більш сильне магнітне поле, ніж у планет земної групи. В основному складаються ці тіла з різноманітних газів, таких як метан, аміак, вуглекислий газ. Можна сказати, що їх поверхня не є ні твердою, ні рідкою, але речовина знаходиться в газоподібному стані, густина якої змінюється в залежності від віддаленості від центру. Цікавий факт. До 2006 року вважали, що в нашій сонячній системі знаходиться не 8 планет, а 9, як це показано на екрані. 9-ю планетою вважали Плутон, Однак на 2000 рік було знайдено багато ще менших подібних планетам небесних тіл. І вченим довелося переглянути питання, що ж саме називається планетою. Тому у 2006 році Плутон став називатися карликовою планетою, тобто небесним тілом, що обертається безпосередньо навколо Сонця і не є супутником інших планет. І тому сьогодні наша Сонячна система налічує включно із Землею 8 головних планет. Зауважмо, що окрім Плутона до карликових також зараховують Цереру, Седну, що наразі перед вами на екрані, та інші тіла, відкриті нещодавно. Розглянемо подібність та відмінність між планетами земної групи та планетами-гігантами. Як вже зазначалось, планети земної групи Меркурій, Венера, Земля і Марс у порівнянні з планетами-гігантами мають відносно невеликі розміри та тверду поверхню. Це порівняння наразі спрощено подано на малюнку. Ці планети мають гаряче металеве ядро. Верхній шар планет земної групи – це кора, яка формувалася під дією як внутрішнього тепла, так і зовнішніх космічних факторів. Але температура поверхні планет земної групи суттєво відрізняється, адже вони отримують від Сонця різну кількість енергії. До того ж, в атмосферах Меркурія, Венери і Марса майже немає кисню, порівняно з Землею. Слід зауважити, що якщо на поверхні Землі є умови для існування життя, то на поверхні інших планет поки що не виявлено навіть найпростіших бактерій. Планети-гіганти ж, на відміну від планет земної групи, не мають твердої поверхні, адже за хімічним складом вони нагадують зорі, які складаються з 99% гідрогену і гелію, а їхня велика маса спричиняє нагрівання ядер до температури понад 10 тисяч градусів за Цельсієм. Крім того, планети-гіганти досить швидко обертаються навколо осі та мають велику кількість супутників. Тобто, поділ планет на дві групи обумовлений різною віддаленістю від Сонця, фізичними властивостями та масою небесних тіл та процесами, які відбувалися під час утворення Сонячної системи. При цьому між планетами земної групи та гігантами є кільце, або ж інакше кажучи пояс, з астероїдів і космічний пил, які якби розділяють планети на дві групи, як це показано на малюнку. Супутники – це небесні тіла, які обертаються навколо планет. Це показано наразі у анімації. Наша планета Земля має один природний супутник – Місяць, а от у гіганта Юпітера їх більше як 70, у Сатурна – 47, Урана – 27, Нептуна – 13, а у Марса – 2. А ось Меркурій і Венера взагалі не мають природних супутників. Це пов'язано з тим, що ці планети доволі близько розташовані до Сонця. І якби б навіть вони мали свої супутники, їх орбіти були б дуже нестійкі. На початку року вже наголошували, що окрім планет та супутників планет, навколо Сонця обертаються ще інші небесні тіла та об'єкти. Схарактеризуємо деякі з них. Доволі часто в новинах ви могли почути про астероїди – малі тіла Сонячної системи, які мають неправильну форму і світяться відбитим сонячним світлом. Розміри цих тіл можуть сягати від 1 до 1000 кілометрів. Ще у космічному просторі є метеороїди. Вони значно менші від астероїдів. Їхні розміри сягають до 1 кілометра. Малюнок метеороїда на екрані. Також є комета – велика брила із замерзлих газів, води, пилу та каміння. Це небесне тіло, що має яскраве ядро і оболонку з газу та пилу, від якої тягнеться довга смуга світла, що нагадує хвіст, як це показано у анімації. Ще одна властивість комет полягає в тому, що, на відміну від планет, вони мають дуже витягнуту орбіту, на відміну від майже колових орбіт планет. Тому іноді комети та їх хвіст ми можемо спостерігати з Землі, неозброєним оком. Найбільш відомою кометою є комета Галея, спостереження якої датується 1577 роком. Цікавий факт. Раніше у народі комети називали мітлами і віхами. Отже, якщо в майбутньому земляни захочуть обмінюватися інформацією з іншими світами, то нашу космічну адресу можна записати так. Україна, планета Земля, Сонячна система, галактика, Всесвіт. Нам багато чого ще потрібно дізнатися про науковий світ. Тому крокуємо впевнено далі, підкорюючи нові наукові вершини. До зустрічі!